Двоє людей, чоловік та жінка, загинули через ракетний удар по готелю у Кривому Розі. Ще п'ятеро людей постраждали, повідомляють у ДСНС. Росіяни вдарили по будівлі сьогодні вночі. Ворожа ракета влучила у чотириповерховий готель, частково зруйнувавши його. На місці продовжують роботу усі служби, тривають пошуково-рятувальні роботи. Під завалами, ймовірно, залишаються ще дві людини. Разом із рятувальниками працюють верхолази, ДСНС та кінологи. Психологи надали допомогу 11 дорослим і двом дітям. Пошкоджено 6 магазинів, 4 багатоквартирні житлові будинки та 8 автівок.